Глава 17. Сповідь і покута. На другий день, рано вранці, Чіпка пішов до давнього товариша, з яким пасли вівці у діда Уласа, до Грицька. Чіпка вступив у простори, чистий, оплетений двір, задивився на нову, білу, чепурну хату. На порозі хати стояла гарна струнка, як дівчина-молодиця, низенька чепурненька. Поздоровкались. Чіпка сказав, що прийшов до Грицька, щоб продати йому хліб. Грицька не було дома, працював у жида, у пивниці, бо вдома з роботою вже впорався і не хотів без діла сидіти. Грицько повернувся голодним, сіли з Христею обідати, а тут Чіпка знову прийшов, поздоровкались, запросили гостя до столу. Чіпці і соромно стало, і страшно. Ніяково оглянув хату, була вона чепурно вибілена, тепла та ясна, тиха та щасна. Згадав він свої мрії про сім'ю, про Галю і сльози ледь не бризнули з очей. Христя метнулась до хліба, до мисок, до печі, насипала борщу, поставила пляшку з горілкою. Чіпці здалося, що він зроду не пив такої доброї горілки і не їв такого смачного борщу. Поїв Чіпка і став сповідатися. Цим щирим привітним людям розповів про своє горе, про людську неправду, винуватив усіх, крім себе, тільки докір Грицька за матір вразив Чіпку в саме серце. Чіпка вмовив Грицька забрати його хліб без грошей, бо не хотів пропивати свою працю. Коли він пішов, Христя задумалась над словами гостя, згадала своє сирітство, подумки вона, неначе виправдовувала його. Здавався їй Чіпка не таким гультіпакою та волоцюгою, яким його люди вважали. У неділю Грицько запріг пару биків у віз та й поїхав до Чіпки. Матня, Лушня, Пацюк стали допомагати Грицькові хліб набирати. Та коли дізналися, що Чіпка віддав стоги без грошей, кинули роботу і почали йому дорікати, але Чіпка не зважав на слова товаришів. І слова свого не змінив. Глава 18 Перший ступінь Мотря працювала на чужих людей, часто згадувала свою хату, хазяйство. Та найбільше мучили думки про Чіпку, про ту прокляту ніч, коли він п'яний зневажив її матір тяжкими докорами, облудними словами. А тут її люди несуть їй новину за новиною про сина, плаче мати дрібними сльозами, кличе смерть до себе. А Чіпка зовсім пустився берега, пропив усе, залишились тільки голі стіни і побиті вікна. Задумався Чіпка їсти, пити хочеться, на дворі вже холодно, мороз у хату преться. Як жити? І вирішили побратими обікрасти пана, змовили шинкарем, що купить він крадену ними пшеницю, добре випили та й пішли до панських комор.